найголовніша задача заступника міського голови по цих заходах сьогодні висвітлювалася, це найкоротші терміни топірувати проблеми. І найважливіші проблеми вирішувати в першу чергу. Це дасть суттєву економію коштів в бюджет. Це найголовніше. Тобто зараз, є таке слово emergency, да, зараз аварійні заходи треба робити. І вони допоможуть. І результат буде видно вже прямо осінь. Все. Стосовно кадрового резерву. Це дуже довга полеміка, тут я не буду говорити. В двох словах. Потрібно не боятися призначати нові кадри. Яким чином? З програмами тільки. Людина на кожну посаду має приходити зі своєю програмою, і через 100 днів вона її використовує. До прикладу, в Англії 100-бальна система. Якщо ти 60% виконав, не виконав більше 60%, тебе звільнили. Якщо виконав, працюєш далі. Все. Не боятися призначати людей, але фанатів своєї справи. Повинні працювати фанати. Може утворити якусь агенцію? Не треба нічого утворювати, треба реформувати те, що є. Реформувати те, що є. Скільки народу повно? Ми з паном Володимиром говорили. Не треба боятися брати людей. Брати людей, які хочуть, люблять цю роботу роботи. Ці люди мають приходити з своїми планами дій. Виконали план дій, працюють. Не виконали план дій, до побачення другого. Але терміни повинні бути максимально короткими і стислими. Представтесь, будь ласка. Самолюк Юрій Миколаївич, член міськвиконкому.